На Закарпатті мотоциклетний спорт розвивається ось уже більше 40 років. За травматизмом цей вид спорту займає 25-ту сходинку. У спортсменів реабілітація після травм обов'язково на першому місці. Але саме брак інформації часто призводить до летальних випадків. На Закарпатті їх поки не фіксують, але в цілому в Україні їх чимало. Ми хочемо звернути увагу на це, що як нам далі робити, щоб цього не відбувалося, і що ті спортсмени, які отримують травми, чи це пошкодження рук, чи це пошкодження ніг, як їх правильно лікувати, щоб вони могли подальше приймати участь у змаганнях. До прикладу, у світі реєструють до 2000 раптової смерті спортсменів. В Україні 25% гинуть від вроджених аномалій, пов'язаних із серцево-судинними захворюваннями. Ще стільки ж від психологічного та фізичного стресу. Причина всьому – несвоєчасна діагностика. Бо ж сам недух можна розпізнати тільки при детальному медогляді. У першу чергу на це повинні зважати ті спортсмени, які обирають види спорту, що у групі ризику. Футбол – це найбільш агресивний вид спорту. Баскетбол на другому місці стоїть, гірськолижний спуск, віндсерфінг, каякінг на білій воді. Це види спорту, де найбільш зустрічаються випадки раптової смерті. Тобто фізична активність, яка пов'язана з психоемоційним стресом. Проблеми реабілітації та смертності спортсменів обговорювали лікарі медичного центру «Діамет» та голови спортивних федерацій області. У клініці вже діє і пакет «Спортивний», призначений спеціально для професійних спортсменів та аматорів. Поєднує повністю профілактику терапевтичну, є розроблення консультацію терапевта, ортопеда і поєднання і консультація дієтолога, тобто розроблення правильного харчування для спортсменів. На сьогодні пакет «Спортивний» – це чи не єдиний в Україні комплекс із діагностики та лікування захворювань у спортсменів. За його допомогою медики сподіваються допомогти якомога більшій кількості спортсменів та не допустити летальності.